Кажуть, що справжні сміливі й могутні лицарі давно зникли з лиця землі. Але це неправда, вони просто пересіли на залізних коней. 27 жовтня, згідно з указом президента, відзначається День автомобіліста і дорожника. Це професійне свято працівників автомобільного транспорту і дорожнього господарства, який відзначається в Україні щорічно в останню неділю жовтня. День автомобіліста офіційно отримав статус державного свята у 1993 році. Важко уявити собі сучасне життя, господарську діяльність та побут кожної людини без автомобільного транспорту. У цій важливій сфері економіки трудиться численна армія професіоналів, праця яких багато в чому визначає функціонування всіх галузей господарства регіону, життєдіяльність населених пунктів. Неабияка відповідальність лежить на тих, хто сідає за кермо, займається виготовленням, обслуговуванням і ремонтом автомобільного транспорту та доріг, по яких здійснюється його пересування. Це величезна відповідальність не тільки за своє власне життя, але й за життя пішоходів та пасажирів. 25 жовтня в сесійній залі адмінбудинку відзначили кращих автомобілістів та дорожників Балтщини. Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні свято у профі та любителів гуру та чайників, шанувальників ревучих суперкарів і прихильників безшумних електромобілів. Автомобіліст – одна з найбільш народних та найтверезіша професія. А з легкої руки президента України в один день з автомобілістами своє професійне свято відзначають і ті, хто будує та ремонтує дороги і мости, хто цілий рік в будь-яку погоду забезпечує утримання та експлуатацію складного дорожнього господарства. І нехай жартують, що одна з бід країни – це дороги. Всі розуміють, що не так просто стежити за ними. І не так просто добратися з пункту А в пункт Б. Тому, щоб наше свято рухалося вірним маршрутом, без дорожніх заторів і години пік, щоб ми не заблукали у складному і заплутаному сценарії, сьогодні ми вирішили прихопити навігатор. Ну що, покатаємось? Вже традиційно в останню неділю жовтня в Україні відзначається День автомобіліста і дорожника. Професійне свято працівників автомобільного транспорту і дорожнього господарства. Ваша робота має виняткове значення для забезпечення належного рівня функціонування усіх галузей господарства. Автотранспортні шляхи є тими незамінними артеріями, що пов'язують наш край з іншими регіонами нашої держави. Соціальної сфери, громадян та громади в цілому. Дорогі працівники автомобільного транспорту і дорожнього господарства, своєю невтомною працею ви робите вагомий внесок у розвиток Балтщини. Ми є свідками того, як на вимогу часу удосконалюються автошляхи нашого краю, що неабияк сприяє безпеці руху. Велике спасибі вам, шановні земляки, за самовідданість, організованість і невтомну працю. Нехай щастить вам на життєвій ниві добра. Хай збудуться всі ваші плани і благородні починання. І, звичайно, зі словами вітання до вас звертається балтський міський голова Сергій Мазур. Доброго дня всім. Дякую, що знайшли можливість і сьогодні зібралися ми свого боку з нагоди вашого професійного свята. Хочемо в першу чергу подякувати за те, що ми маємо. Подякувати за то, цей рік і цих останніх 2 роки дуже активні і, слава Богу, з'явилася можливість для стрімкого розвитку дорожнього господарства в рамках нашої громади на ті дороги, за які ми відповідаємо. І достатньо багато, по суті, історично за останні роки ми провели будівництво доріг і нових, і провели дуже багато роботи з точки зору експлуатації на дорогах місцевого значення, так само і на дорогах державного значення. Але ми також маємо проблеми. Ми маємо проблеми того, щоб вирішити, і щоб вам було комфортно, а вашій особі, людям, хто сидить за кермом, потрібні сотні мільярдів і потрібні з такими темпами фінансування ще десятки років. Ми маємо також проблеми, що через нашу громаду проходить 6 доріг державного значення, за які відповідає держава. І за останні роки тільки вдалося вдосконалити процес. Це Балта-Кодима і частково деякі дороги. Але потрібно йти далі. Потрібно йти далі і потрібно розвиватися. Я хочу подякувати всім, хто сьогодні працює в першу чергу в системі різного роду перевезень. Від людей, хто займається
приватним автотранспортом, на легкових автомобілях, на вантажних, на автобусах загального користування, на сільхозпідприємствах, хто заробляє свій фінансовий ресурс для утримання своєї родини, для сплати податків в бюджет громади на власному транспорті, для тих людей, хто сьогодні працює на різних державних та приватних установах, виконуючи ті або інші посадові обов'язки, пов'язані з перевезенням пасажирів та вантажів. Подякувати людям, хто є, вже, скажімо так, ветеранами, хто багато років свого активного життя віддав для того, аби працювати в цій сфері і розвиватися. Хочу в першу чергу побажати вам міцного здоров'я, побажати вам витримки, сили, енергії, добра та достатку вам і вашим родинам за ті процеси, які ми маємо. Ми дійсно маємо позитивні, але ми також маємо негативні, про них потрібно говорити, і перевантаження, і якість, і ті процеси, які ми хочемо, щоб все було краще. Але не дивлячись на це, ми всі є для того, щоб кожен на своїх ділянках прикладав свої вміння, бажання і талант надавати якісні послуги, розвивати свій автотранспортний парк, розвивати свій бізнес і утримувати свої організації та установи. Дякую вам ще раз. Добра, благополуччя, гарної дороги, гарних контрактів. І саме головне – отримувати задоволення від тої роботи, яку ви робите. Зі святом! Згідно з розпорядженням Балтської міської ради, за багаторічну сумлінну працю, високу професійну майстерність, особистий внесок у розвиток автомобільного транспорту та з нагоди Дня автомобіліста та дорожника почесними грамотами та подяками відзначили автомобілістів та дорожників всіх підприємств, що функціонують в Балтській громаді.
Ваші оплески. Усатенко Єлизавета. Дорога – це символ руху. Дороги ведуть нас у майбутнє, з'єднують з різними і близькими людьми, об'єднують народи і країни. Дорога – це символ України, яка впевнено прагне до кращого життя, до економічного зростання і соціального благополуччя. Усіх, хто життя своє присвятив автотранспорту і машинам, техобслуговуванню і ремонту, знає толк в моторах і шинах. Вітаємо зі святом, друзі! Нехай улюбленою буде робота. Нехай вас згріє близьких любов і начальства щира турбота. Слово для привітання надається голові Балтської районної державної адміністрації Роману Кацмазі. Доброго дня, шановні друзі! Напевне, ваша робота сьогодні має таку властивість, ще й романтична наших автомобілістів, тому що поки що наші дорожні служби не виїхали за межі нашого міста для того, щоб відремонтувати ті дороги. Ви, коли займаєтеся своєю роботою і перевезенням, ви маєте час насолодитися природою нашої громади і нашої країни. Але я думаю, що держава змінить свій курс і в слідуючому році зробить все, що наші ці дороги, 6, які заходять в місто Балту, які з'єднують районні центри і області, могли відновитися до того рівня, який належний європейській державі. Я це теж дуже хочу. Ми теж користуємося цими дорогами, не на вертольотах літаємо. І хочу побажати вам крепкого здоров'я, хочу побажати, щоб ваші і господарство, ваш бізнес, ваші машини розвивалися в темпах часу. І всього вам найкращого. За сумлінну і плідну працю, високий професіоналізм, значний внесок у розвиток автотранспортної галузі Балтського району, активну громадську позицію та з нагоди професійного свята Дня автомобіліста та дорожника, грамотами та подяками Балтської районної державної адміністрації були нагороджені кращі представники галузі та трудові колективи. Ваша професія вимагає постійної напруженості, концентрації уваги, але не сьогодні і не тут. Отож, приймайте вітання зі святом від вихованця дитячої школи мистецтв Максима Нагірняка.
уже склалося, що без автомобілів зараз неможливо уявити наше життя. Автомобільний транспорт є найважливішою системою життєзабезпечення будь-якого міста. Усі ми щодня користуємося транспортом, а виходить – вашою працею. І це професійне свято – ще один привід для нас висловити слова вдячності. Ні цвяха, ні жезла традиційно вважають водієві. І ми не станемо винятком. Нехай всі працівники поліції, що зустрічаються на твоєму шляху, не помічають твій автомобіль. Нехай фари твого залізного коня завжди світять яскраво. Мотор під капотом реве впевнено. Колеса ніколи не проколюються. Двірники не ламаються. Гальма не відмовляють. І бензин не закінчується. Будь завжди в потрібному місці і в потрібний час. З Днем автомобіліста тебе, друже! І зі святом! І приєднується до цих привітань керуючий справами виконавчого апарату Балтської районної ради Лариса Усатенко. Шановні працівники автомобільного транспорту і дорожнього господарства, прийміть найщиріші вітання від голови Балтської районної ради Олексія Анатолійовича Пантелєєва з нагоди вашого професійного свята. Важко уявити собі сучасне життя кожної людини без автомобільного транспорту. Це важлива сфера життя, охоплює численну армію професіоналів. Це підтверджує наш сьогоднішній зал, який майже повний. Праця ваша багато в чому визначає життєдіяльність як великих мегаполісів, так і маленьких населених пунктів. Ні для кого не є новиною, що стан сьогоднішніх доріг є предметом багатьох нарікань, сперечань та жартів. Але сподіваємось, що пройде певний час, і дорогами в Україні ми всі будемо пишатись. Автомобіліст – професія особлива, бо дуже напружена та ризикована, що вимагає високої фізичної та емоційної самовіддачі, енергії та професіоналізму. Тому хочу побажати вам міцного здоров'я, а саме нормального тиску і 100% зору, миттєвої реакції та гострого слуху, залізних м'язів та міцних кісток, світлого розуму і доброго серця. Нехай вдома завжди чекає вас любляча родина. Щиро бажаю усім вам щастя, добробуту, нових трудових здобутків, успішної та беззаворотної роботи вам. Зі святом вас, шановні! Розпорядженням Балтської районної ради за багаторічну плідну працю, почуття відповідальності, компетентність, відданість справі, активну життєву позицію та з нагоди свята грамотами та подяками були відзначені автомобілісти та дорожники Балтського району. Fiancée, elle est partie. Et je suis seul dans mon lit. Je n'arrête pas de penser qu'ils sont sûrement enlacés. Je lui ai acheté des bijoux pour qu'il n'ait pas froid au cou. Ça m'a coûté du pognon avant de manger des pommes. Ma fiancée, elle est partie. Mais c'est de ma faute aussi. Ouais, j'aurais pas dû la laisser. Je crois qu'elle a senti que j'allais partir aussi. Alors elle a commencé pour sauver sa dignité. Ce que j'ai n'en est pas vrai, mais ça peut me rassurer. Lorsque l'on est comme moi, plongé dans le désarroi. Mais ne te moque pas de moi.
Краса – страшна сила, особливо, коли вона за рулем. Жінка за кермом. На цю тему безліч приказок і ще більше анекдотів. А туфельку на автівці обережно об'їжджають навіть досвідчені водії. А як же? Якщо жінка за кермом та включила лівий сигнал повороту, це ще не означає, що вона поїде направо. Тут слід розвіяти міфи. Більшість чоловіків навіть не підозрює, що поява перших автомобілів у світі так чи інакше пов'язана з жінками. Саме жінки сприяли успіхові автомобільної справи та відіграли вирішальну роль у тому, аби даний винахід здобув популярність серед людства. Зверніть увагу! Першу далеку поїздку 106 кілометрів на запатентованому Бенц-автомобілі здійснила жінка ще у 1906 році. Першою людиною, яка проїхала на автомобілі навколо світу, також була жінка. Нарешті, навіть такі важливі речі в автомобілі, як двірники та глушник, придумала теж жінка. А от перше ДТП у світі влаштував чоловік. Але сьогодні не про те. Вільно себе почувати за кермом жінка стала зовсім недавно. Всього кілька десятків років таке явище, як жінка за кермом, перестало викликати подив. Адже часто жінки працюють в таксі, водять автобуси, тролейбуси і трамваї. А це багатотонні машини не з самим легким керуванням. Крім того, у Відні жінки визнані офіційно кращими водіями. І це підтверджено багатьма дослідженнями. І у нас є найкращі. У День водія дозвольте привітати вас і побажати, щоб у вашій машині звучала лише позитивна мелодія в радіо. І траплялися попутники з музичним слухом, якщо надумають підспівувати цій мелодії. Одним словом, щастя на всі чотири колеса. Всіх присутніх в цьому залі в цей урочистий день від щирого серця вітає зі святом і дарує мистецький дарунок Василь Віхренко.
іноді дивуєшся спостережливості водіїв, які зуміли наповнити автомобільну мову образними і виразними словами. Жаргон ваш солов'їний. У кожному слові автомобільного сленгу міститься стільки емоцій, гумору і експресії, що ми не втрималися і вирішили перевірити знавців, а можливо проінформувати новачків. Жаргонізми – сленгові слова з'явилися разом з появою чотирьохколісних залізних возів і з тих пір перетворились на своєрідну мову, в якій складні технічні терміни замінені простими загальновживаними словами. Вони використовуються не лише серед професійних водіїв, але й серед робітників автосервісу, пасажирів міського транспорту, автолюбителів. Чи знаєте ви їх? Тому просто зараз пропонуємо відповісти на питання і отримати сувенір. Поїхали! І першим отримає сувенір ось цей чоловік, напевно, водій, який спробує пояснити значення слова. Будь ласка, прочитайте слово. Підсніжник. Що воно означає на мові автомобілістів, водіїв? Хай буде гвоздь, цвях. Цвях! А насправді підсніжник, якщо чайник їздун – це недосвідчений або невмілий водій, то підсніжник – це теж недосвідчений, невмілий водій, однак є одна суттєва особливість. Він здатний управляти автомобілем тільки в погожий літній час. Всі знають це? Звичайно. І, звичайно, ви отримуєте сувенір. Наступне слово. Будь ласка, як вас звати і яке слово? Спробуйте пояснити. Слово. Слово «орел». Між автомобілістами, водіями, як його перекласти? Ні, не знаю. Хтось знає? Видно, що В'ячеслава Мерседес. Так, да, бо «орел» на мові автомобілістів – це марка машини «Опель». Але ви все одно отримуєте сувенір зі святом. Зараз запитаємо досвідченого водія, як вас звати, яке слово? Василь звати. Фен. Слово «фен» на жаргоні автомобілістів, як його можна пояснити нормальним? Радари, нічого. Вірно, радар співробітників автоінспекції. І на завершення. Яке слово, як вас звати? Михайло, слово? Сипатися. Сипатися. Що воно означає? Машина розсипалася. Приходите в непридатність. Я думаю, що ви всі знаєте це. Пральна дошка. Нібито так жінкам більш знайома, але чоловіки і автомобілісти, що думають на цю тему? Дорога шиферна. Він. Да, дорога да, у... Так, пральна дошка – це дорога у вибоїнах і вибоїнах. Ольга, ще бажаємо об'їхати цілий світ. Багатий вокабулярний жаргон у наших водіїв автотранспорту. Браво всім учасникам! Не секрет, що від своєчасно проведеного огляду залежить наше здоров'я. Чим частіше ми звертаємося до лікаря, навіть коли нічого не турбує, тим більше шансів дожити до глибокої старості, уникшивши безлічі хвороб. Все вище сказане справедливо як для людини, так і для автомобіля. Автомобіль – це сотні найскладніших систем і механізмів. Щоб використання транспортного засобу приносило задоволення, авто повинно відрізнятися неабияким здоров'ям. Якщо подумати, автомобілісти трішки чарівники. Адже вони так розбираються в цілій купі деталей, а ще і не заглядаючи під капот, знають, у чому проблема. Не всі. Тому
власники довіряють своїх залізних коней рукам фахівців. Моторист, автоелектрик, маляр, автомеханік, шиномонтажник, вулканізаторник тощо. Автомайстри, що ремонтують як легкові, так і вантажні автомобілі. Робочі лошадки та машини люкс-класу. Машина в ремонті, скажу, не жури. Наш автомеханік допоможе завжди. Вирішить всі проблеми і виконає в строк. Ще проведе консультацій урок. Шановні автомайстри, бажаємо, щоб завжди були клієнти і робота, яка приносить задоволення, забавних історій і приємних сюрпризів. Нехай у порядку будуть всі деталі і інструменти. Нехай все працює завжди на відмінно. Бажаємо в роботі мати репутацію кращого професіонала, а в житті – постійний статус щасливої і успішної людини. І для всіх, кому цей святковий день присвячується, музичний дарунок. Зустрічайте, Максим Писаренко. Знайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні. У полоні в печалі, може десь у лісах, і черзілля шумяв, сонце руду знайшла, і мене чарувала. Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Транспорту, вантажних і спеціалізованих машин, будівельники доріг та працівники ремонтних служб, інженери і диспетчери в усі часи самовіддано ставилися до своєї справи. Їм завжди були притаманні почуття високого громадянського обов'язку та вірного служіння народу. Віримо, що ці людські якості, а ще набуті досвід та професіоналізм, старші колеги передаватимуть своїм послідовникам задля примноження кращих професійних традицій автомобілістів і дорожників. Щиримо вітаємо всіх, чиє життя пов'язане з дорогою, з професійним святом. Бажаємо вам, шановні трударі, вашим родинам міцного здоров'я, щастя, добробуту, оптимізму та нових звершень. Бажаємо мати богатирське здоров'я, улюблену роботу і гідну зарплату. До нових зустрічей!
Зі святом вас, шановні автомобілісти та дорожники! Нехай ваша дорога буде гладкою і рівною, а на шляху нехай завжди горить зелене світло. Нехай погода в душі буде завжди сонячною. Нехай вдома завжди чекають і зустрічають з любов'ю. Бажаємо, щоб ніколи не було бажання зупинятись, але гальма працювали завжди. А ще здоров'я, добробуту, уваги і просто людського щастя. Бажаємо завжди триматися вірного напрямку, мчати назустріч своєму щастю, благополуччю і заповітним мріям, проїжджаючи повз невдачі і негаразди.